Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на срок від 5 до 10 років. До складу диму від палювання сухої рослинності та її залишки входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Крім того, з димом у повітря вивільнюються діоксини – одні з найбільш отруйних речовин для людей та тварин. Пожежами в екосистемах завдається величезна шкода ґрунтам, рослинному та тваринному світу.